Підлеглі Гінтереса Савокіноса на виїзді обіграли словенський Целе з мінімальним рахунком 32-31. Вирішальний гол у зустрічі на останніх секундах забив правий крайній мотору Артем Козакевич, якому вдалося вдало виконати 7-метровий. Завдяки першій перемозі у груповому етапі чинний чемпіон України поліпшив турнірне становище і з останньої сходинки піднявся на 6-те місце. Ми повернулись у гру після невдалого для нас першого тайму. Програвали 3-4 м'ячі та згодом намагались переломити хід матчу. Проте нам не вистачило концентрації наприкінці гри в атаці. Я задоволений характером та настроєм гравців. Вони гідно провели всі 60 хвилин зустрічі. Для нас це подвійна звитяга. Перші очки та довгоочікувані зрушення у турнірній таблиці – це дійсно був важкий матч для обох команд. І я дуже щасливий, що нам вдалося його виграти. Наступну зустріч у Лізі чемпіонів «Мотор» також проведе на виїзді 18 листопада проти аутсайдера групи хорватського «Загребу».